Вараші 27 та 28 серпня проводили «Крила освіти» – серпневе рандеву. Педагоги діляться своїм досвідом і обговорюють, як краще їм почати цей навчальний рік. Навчальний рік, напевно, знову буде не легким, тому що він військовий час, і дуже важливо зрозуміти, як працювати. Я зацікавлена в тому, щоб діти в громаді отримували якісну освіту. Це важливо, і не тому, що я працюю в органі місцевого самоврядування, а тому, що я маю дуже великий педагогічний стаж. І тому, що в першу чергу, мабуть, все ж таки, тому що я мама. Мама, я навіть на панельній дискусії сказала, мама двох випускників. Одна з яких зробила вибір в цьому році свій, а перед другим стоїть вибір за 2 роки. Це надзвичайно. Сьогодні проходить серпневе рандеву, яке організовує Центр професійного розвитку педагогічних працівників Київ. На цій зустрічі представлені не тільки громада міста Вараш, але і громади суміжних територіальних громад. І основною темою сьогоднішнього дня це була професійна школа і реформа старшої школи. Журналістки регіонального медіа товариства «Володимирецький вісник» також побували на серпневому рандеву. Що ми там бачили та чули, розказуємо. Що мається на увазі? Ви всі розумієте, якщо профільна школа 12 років, то бакалаврат 3. Я хотів би, щоб засновник, тобто Вараська міська рада, прийняла рішення про створення ліцею одного чи двох, там, чи якої вона вважає кількості. Я хотів би, щоб і інші сільські території, оцінивши свої можливості, подумали, чи не краще їм возити дітей до Вараша, до ліцею, забезпечити довезення до якісних освітніх послуг, ніж отримати малокомплектну старшу школу у себе. Ну і хотів би, щоб і батьки, і педагоги зрозуміли, що найголовніше – це якість освітніх послуг і успішність здобувачів освіти. Здатність здобувачів освіти обирати ту освітню траєкторію, яка зробить їх найбільш таким успішним у подальшому житті. Я для себе сьогодні ставлю амбітне завдання актуалізувати дану тему і визначити для вас певні напрямки, певні вектори, куди би ви мали би дивитися і прагнули б рухатись, якщо ви все ж таки вирішите робити акцент на розвитку соціально-емоційних навичок у ваших здобувачів освіти. Це спонтанне рішення було, тому що коли до нас заклад приходять люди нові, приїжджі, і вони не знають наш заклад, вони повинні легко орієнтуватися, робити позначки і маршрути, це якось не цікаво. І ми вирішили, треба, щоб люди нас бачили і розуміли, що ми є господарі в цьому закладі. І ми надамо всю інформацію, яка їм потрібна, куди рухатись, де буде проходити їхня зустріч, тому вирішили ось таким чином виділитися. Колір для нашого закладу він став символічний також якось випадково. В нас і в символіці багато сірого. Тобто чомусь він тут став для нас він став для нас таким, знаєте, символічним і багато продубльований в усьому. Тому ось така квіточка спонтанно вийшла. Зрештою, сьогодні я була запрошена для участі в дискусії стосовно реформування старшої школи, профільної школи, бо ми, напевно, єдина громада в Вараському районі, яка зайняла позицію школа для дітей, а не для вчителів. Того, що якісну старшу профільну школу в малій громаді нереально без шаленої фінансової підтримки з боку держави запустити. Такої шаленої фінансової підтримки ми не отримаємо. Тому ми свідомо... Ми свідомо зайняли позицію, що профільний ліцей буде для наших дітей. Відкриті двері на базі Володимирецького ліцею-колегіуму. Ми співпрацюємо в цьому плані. Амбітну ціль, сподіваємося, що ми її досягнемо. Ми хочемо зробити усе можливе, щоб Центр професійного розвитку здобув ліцензію в Міністерстві освіти на надання цих послуг, на надання різних освітніх послуг, навіть на надання послуг з підвищення кваліфікації працівників. Тоді ми зможемо утримуватись і існувати не лише за кошти місцевого бюджету, а й за кошти субвенції державного бюджету, тому що на підвищення кваліфікації педагогічних працівників кошти приходять субвенційні в громади. На сьогодні ці повноваження здійснює Рівненський обласний інститут післядипломної освіти і альтернативи більше в Рівненській області.
області немає. Тому ми працюємо над тим, щоб цю ліцензію отримати. Загалом «Крила освіти» серпневе рандеву варазьких освітян зібрало більше 100 осіб-учасників. 29 освітян отримали заслужені нагороди, серед яких грамоти Департаменту освіти і науки Рівненської ДА, почесні грамоти Рівненської обласної ради, грамоти виконавчого комітету Варазької міської ради, грамоти та подяки Варазької міської військової адміністрації. Розгорнуті інтерв'ю з організаторами та учасниками заходу дивіться на ютуб-каналі «Володимирець Сіті».